Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». У студії працюють ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Хмельниччина вступила у передепідемічний період захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Саме про це сьогодні у студії говоритимемо із гостем, лікарем-епідеміологом обласного лабораторного центру МОЗ України Ларисою Калінер. Вітаю вас, пані Ларисо. Добрий вечір. Отже, яка зараз ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ на Хмельниччині? З 1 жовтня поточного року Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України розпочав щотижневе спостереження за захворюваністю на грип та гострі респіраторні інфекції. Щотижня ми збираємо цю захворюваність, робимо інформацію, направляємо в МОЗ України. І що ми бачимо? Від тижня до тижня захворюваність практично не змінюється і знаходиться на цифрах від 5,5 до 6,5 тисяч за тиждень. Що це? Багато? Мало. Це так, якщо ми візьмемо інтенсивний показник захворюваності на 100 тисяч населення, то він іде нижче порогового рівня, від 15% до 6-7%, отак от спостерігається. Тому ви цілком праві, що Хмельниччина зараз знаходиться в передепідемічному періоді, тому що ми йдемо нижче порогового рівня. Захворюваність підтримується за рахунок в основному дитячого населення. На його долю припадає 70-75% від всіх захворілих. А які ж вікові групи найбільш страждають дитячого населення? Це в першу чергу малечі від 0 до 4 років, а також школярі 5-14 років. Оці найбільш уражені групи дитячого населення. Але процес йде. Від дітей хворіють батьки, дідусі, бабусі. І таким чином ця снігова куля наростає і може вирости в цілу снігову бабу. Це вже буде епідемія. Але на сьогодні це кулька невелика. Щоб не було великої кульки, ми хочемо почути, який найдієвіший метод профілактики грипу та ГРВІ? Ну, це великий комплекс заходів. Ну, якщо говорити про найдієвіші, безумовно, це профілактичні щеплення. Вони робляться щорічно. А чому? А тому, що кожний рік, в кожний підсезон у нас циркулюють різні штами вірусів грипу. І вакцини кожного року адаптуються до цих штамів, які прогнозуються, що будуть циркулювати в цей епідсезон. Тому навіть якщо вакцинувались в минулому році, це були і виробили імунітет, це були до одних штамів вірусів, а в цьому році можуть циркулювати зовсім інші віруси. І тому той імунітет, який має людина, вже до цих нових вірусів відношення ніякого. Тобто, якщо людина вакцинувалася в минулому році, їй не слід бути такою впевненою, що в цьому році вона не захворіє. Цілком вірно. Бо це може бути другий зовсім штам. От так. Де ж провакцинуватися людині, якщо вона того бажає? Ну, звичайно, в лікувальному закладі за місцем проживання або роботи. На роботі може бути здоровпункт чи фельдшерсько-акушерський пункт, якщо вони є, або поліклініка. Свій, колись це був дільничний терапевт, зараз це сімейний лікар. Тобто в лікувально-профілактичному закладі за місцем роботи, навчання або проживання. Мої колеги зі служби новин підготували невеличкий матеріал щодо вакцинації. Давайте подивимося його. Хмельничанка Наталя Гридько вперше в житті робить щеплення від грипу. З
Щоб не захворіти, серйозні штами йдуть в цьому році, тому я вирішила зробити щеплення. За словами заступниці головного лікаря Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Світлани Оленкевич, в цьому році кількість бажаючих зробити щеплення зросла. Бажаючих набагато більше, ніж у минулому році. Люди, напевно, робили щеплення, усвідомили, що це безпечно, це гарний захист. Профілактичне щеплення проти грипу, каже Світлана Оленкевич, не обов'язкове і проводиться за бажанням пацієнта. Вакцина проти грипу цього року в нас зареєстровано 2 торгових марки. Одна вакцина французька, друга корейська. Зараз є в нас в аптеках французька вакцина «Ваксігрип». Коштує приблизно 300 гривень, плюс-мінус 298, 299 до 300 гривень. Вакцина, згідно з інструкцією, не має практично протипоказів. Її можна вводити навіть вагітним і дітям молодшого віку. Минулому році нам закупили 1200 доз вакцини, ми всі їх використали, жодної побічної дії було не зареєстровано. За словами заступниці директора першої хмельницької аптеки Олени Возненко, вакцини від грипу в аптечних пунктах міста є. Аби отримати щеплення, охочі повинні спочатку звернутися до лікаря за дозволом та рецептом. З цим рецептом клієнт підходить, йому видають сумку холодильник і запроваджують маніпуляційно, де йому і проведуть вакцинацію. Тому обов'язково дотримуватись холодовий ланцюг, тому що ця вакцина має зберігатись при температурі 2,8 градусів. Це є обов'язковою вимогою. Крім того, обов'язково для того, щоб провести маніпуляцію, показати чек, на якому вказані години і хвилини, коли бажаючий придбав цей препарат. Це має важливе значення, тому що ці штами чутливі на температурний режим. Безкоштовно отримати щеплення зможуть діти, які мають пільги, повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Сесія, яка відбулась в міської ради, виділила 165, ну майже 165 тисяч для придбання вакцини проти грипу, для вакцинації пільгових категорій дітей. Хто сюди входить? Сюди будуть входити діти-сироти, діти соціально незахищених сімей, діти-інваліди. Для дорослих груп ризику тільки за власні кошти або за кошти підприємства, якщо якесь підприємство буде бажати щепити своїх працівників. Із сюжету, який ми щойно переглянули, стає зрозуміло, що важливо не лише правильно вибрати вакцину, а й транспортувати її до місця використання. Отже, хто має попереджати пацієнта про умови зберігання вакцини? Ну, тут є декілька шляхів. По-перше, сьогодні всі користуються комп'ютером, інтернетом. Можна... Вакцина, як будь-який лікарський засіб, має інструкції до застосування. Тому цю інструкцію можна і в інтернеті почитати, де є умови зберігання і транспортування вакцини. Можна знайомитися з цією інструкцією в аптеці, де є ця вакцина. Навіть ви не придбаєте її, а просто хочете ознайомитись з інструкцією. І, звичайно, в лікувальному закладі, де проводяться щеплення, ви також можете ознайомитись з цією інструкцією і чи порадитись з лікарем, який вас буде оглядати і призначати щеплення щодо умов зберігання. Але я ще раз повторюю, це дуже просто. Вакцина повинна зберігатися в умовах збереження холодового ланцюга. А це умови холодильнику. 2, 6, 8 градусів. Оце оптимальна температура для збереження вакцин. Якщо людина з тих чи інших причин неправильно зберігала вакцину до того часу, як її вже ввели людині, які будуть наслідки? Ну, зазвичай, купити вакцину і тиждень ходити і носити її в своїй кишені, а потім згадати, що да, було б бажано зробити щеплення, це, звичайно, не може призвести ні до чого нормального. Ну, саме головне, вакцина може потеряти свої імуногенні властивості. І щеплення не дасть того результату, який ми очікуємо від нього. Ну, а крім того, можуть бути різні
негараздистою вакциною, вона навіть може привести до якихось ускладнень цих реакцій, якщо буде цією вакциною щеплюватись. Тому треба витримувати те, що потребує ця вакцина, і те, що записано в інструкції. Взяли вакцину, чи зразу вже в лікувальний заклад, чи якщо ви сьогодні не робите, то хоча б в своїй холодильній шафі потримайте його і підете робити щеплення. Але краще всього придбати і зробити. Якщо в лікувальному закладі, де вам її призначають, її немає, чи ви самі покупаєте цю вакцину, то треба її купити і піти зробити щеплення в той же час. Це саме краще. Це може бути дуже пагубним, так, якщо не притримуватися цих всіх норм. Так, ну ми ж не знаємо, які можуть бути наслідки. Крім, саме головне, що вона не буде імуногенна і не дасть захисту, але може і ще щось бути. Ну, знаєте, це ж речовина, там є і добавки, і все. Як вони себе поведуть, що вони везуть в організмі. Я можу сказати, що можуть бути незвичайні і ускладнення, і реакції після введення такої вакцини. То чим має керуватися людина при виборі вакцини? Ну, в першу чергу, вона повинна вирішити, хоче вона щепитися, захиститися, чи не хоче. Якщо хоче, то має придбати, подумати, що вакцину треба взяти якісну і ну, приблизно на нашому ринку в Україні зараз дві вакцини є. Vaxigrip Франція і Gisiflu Корея. Вони вакцини, які пройшли реєстрацію, перевірені. Вони обидві достатньо такі імуногенні. І немає особливого значення, чи це Vaxigrip, чи це Gisiflu. Якщо буде дотримані умови всі ті, що написані в інструкції, вакцина добра. Так що вибирати особо нема з чого. Головне вирішити, треба чи щеплюватися, і треба притримуватися всього того, що написано в інструкції. От і все. Україна зараз не виробляє вакцин, я так нема, розумію. Нема в нас вакцин своїх. Нема. Україна їх покупає. Франції, Німеччині, Голландії, Кореї, Індії. В нас вакцин по виробництву немає. Ми звернулися до головного епідеміолога Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олександра Мирного. І ось що почули про наявність вакцин у Хмельницькій області і про те, як вони зберігаються. Увага на екран. В нас імунопрофілактику проводять не лікарні, вже таку планову, будемо казати, ну, за виключенням БЦЖ і гепатита Б немовлят. Новонародженим діткам проводять епілогові відділення лікарень. А всі решта щеплень, згідно календаря, проводяться центрами первинної медико-санітарної допомоги, де в склад яких входять амбулаторії сімейної практики медицини, які проводять займаються безпосередньо, це входить в їхній прямий обов'язок, імунопрофілактикою. Значить, забезпечені вони на сьогоднішній день всіма вакцинами, які передбачені календарем українським профілактичних щеплень. І для профілактики туберкульозу, профілактики дифтерії, правця, кашлюка, кору, паротиту, краснухи, поліоміеліту, значить, і сказу. На базі спецмедпостачання, це основний такий наш склад вакцин хмельницький, який розташований в місті Хмельницькому, знаходиться запас навіть деяких певних вакцин, які ми розподіляємо в заклади за їхньою вимогою. У цьому році в нас проблем з вакцинами не існує практично. Щодо аптек, то ці вакцини, про які я сказав, якими ми забезпечуємо наші заклади, вони поступають за кошти, централізовано за кошти державного бюджету. Впливу ми на них не маємо, і як вони хотять, так вони їх і закуповують, в залежності від, мабуть, спроса населення.
Отже, як і в кого можна дізнатися, чи нема протипоказань робити щеплення дітям? І ваксігріп, і джісифлю роблять дітям з 3 років. Це інструкція також. І це лікар призначає, ще раз повторюю, все призначає лікар. І я ще раз повторюю, з 3-річного віку вже можна щепляти і дітей. Тобто, якщо дитина не хвора, в неї нема температури, острого якогось захворювання або загострення хронічного захворювання, то практично протипоказів немає. Можна щепляти. А аналізи, можливо, якісь треба робити? Я ще раз повторюю. Це призначає лікар. Він знає дитину, чим вона хворіє, чи є в неї хронічні захворювання. Вона оглядає дитину перед щепленням. Якщо в неї є якісь сумніви, чи в лікаря я маю на увазі, і щось їй не подобається, вона може призначити і аналізи, чи відкласти щеплення, чи взагалі заперечити його або призначити. Це питання не зовсім до мене, я не лікуючий лікар, я епідеміолог, але справа от так обстоїть. Практично протипоказів, окрім гострих захворювань або загострень хронічних захворювань, немає. Які штами грипу цьогоріч циркулюватимуть на теренах нашої області? І на теренах області, і на Україні. Згідно з прогнозу Всесвітньої організації охорони здоров'я, нас очікує циркуляція наступних штамів. Це вірус грипу типу А Мічиган H1N1. Це вірус грипу типу А Сінгапур H3N2. Це вірус грипу типу Б Колорадо, так званий новий штам Вікторія. І навіть 4-й штам прогнозують також різновидність вірусу грипу типу Б. Взагалі вакцина містить 3 штами вірусу, але згідно цього прогнозу вона містить всі ці 4 штами, і тому називається ваксігрип тетра, тетра 4. Ось так. Якщо прогноз буде збігатися з реаліями, то тоді вакцина буде мати ефект. Якщо не зовсім так, а це може бути. І прикладом цього сезон минулого року, коли взагалі практично вірус грипу типу А не приймав участь в епідемії, а вона була спричинена вірусом грипу Б, а прогнозували також 3, навіть 4 штами, то ви розумієте. Я ще раз повторюю, якщо реалії будуть збігатись з прогнозом, то вакцина і щеплення будуть дієвими. На вашу думку, штами грипу, які ви перерахували, які, можливо, будуть присутніми в Україні, в області, вони є якимось, ну, страшнішими, ніж були от у попередньому році? Вони несуть якусь більшу небезпеку? Я би так не сказала, тому що Мічиган – це різновидність свиного грипу, стикалось населення з ним H1N1. І з вірусом грипу типу H3N2 також ми стикалися. Дещо новий штам – оцей Колорадо Б, але треба знати, до речі, я можу вам нагадати, що людство знає 3 вірусу грипу – це А, Б і С. Б і С вірусу грипу, вони більш стабільніші. А самий жахливий вірус – це А. Він надзвичайно мінливий за рахунок антигенів гемаглютініна і нейроамінідази. І от ця його мінливість, я вже казала десь, уявіть собі таку маленьку кульку, ось вона рожевого кольору. І на очах змінює колір. Вона вже зелена, вона вже червона. Отак міняється штам вірусу грипу А. А де це може бути таке? Якщо в організм
попадає два різних штама вірусу типу А. Вони можуть взаємодійство проістикати. Один внідряється в геном іншого, взаємодія йде, і вже новий штам виходить. Тільки в живому організмі. І у людини, і у тварини, і у птахів. Отаким чином. І через цю надзвичайну мінливість цей вірус грипу типу А надзвичайно такий, ну, саме він спричиняє і епідемії, і пандемії. А пандемії, викликані вірусом грипу Б, ми не знаємо, вони не описані. А вірус грипу С взагалі викликає поодинокі спорадичні випадки або якусь локальну таку групову таку захворюваність. Розумієте? Тому ось так ми стикалися з цими вірусами. А якщо людина з тих чи інших причин не наважується робити вакцинацію, ваші поради щодо того, як підтримати свій організм в осінній період, в зимовий, в епідеміологічний період? Ну, навіть якимось домашніми такими способами? Зазвичай. Це робиться завжди, і я завжди про це говорю, і можу повторити ще раз. Заходи профілактики грипу головні – це такі. Вперше, по-перше, уникайте людних місць в цей період. І якщо ви бачите, що десь в вашому колі є людина, яка чекає, кашляє, то зберігайте хоча б мінімальну відстань від неї – метр-півтора. Мийте руки з милом після того, як ви знаходитесь в транспорті, десь в інших місцях, або самі чихаєте і кашляєте. Бо це дезінфекція рук. І руками ви не заносите той вірус в рота, в нос, в очі, що рахується входними воротами вірусу. Вологі серветки також можна приміняти. Ілі спиртові, які антисептики, також вони проводять дезінфекцію. Уникайте людних місць, це головне. Якщо ви самі чхаєте і кашляєте, користуйтесь хустинкою чи носіть маску. Якщо ви захворіли, не йдіть на роботу, не пускайте дітей в школу, в дитячий садочок, тому що хвора людина є джерелом збудника для інших. Це треба розуміти. Тобто ізоляція рання. Що ще треба знати? Холодна температура, взагалі в холодний період року, це сезон респіраторних інфекцій. Холода треба уникати, тому що це несприятливо для організму людини і знижується загальна резистентність організму, тобто її імунітет. А на фоні зниження імунітету приєднується люба інфекція, в тому числі і грип, та гострореспіраторні інфекції. Дуже важливо робити вологе прибирання та провітрювання приміщення, тому що ви знаєте, що гострі респіраторні інфекції та грип, їх шлях передачі – повітряно-крапельний. Аерозоль, який виходить при чханні і кашлі, має слизинки такі з вірусом, вони можуть осідати на меблі, на ручки, на поручні, на пол. Тому вологе прибирання, і якщо ми не провітрюємо, концентрація віруса становиться більше, це ризик захворювання робить більшим. Провітрювання, волого прибирання – це забирає. Про це треба говорити. Особливо важливо повноцінне харчування. М'ясні, рибні, молочні страви, вітамінізована піща, капуста, буряк, морква, цитрусові. Не забувайте про природні фітонциди – чесник, лук, хрін. Ну, ще що можна сказати? Можна приміняти такі засоби профілактики, як оксалінова мазь, яка фінансово не больна, так для карману б'є, механічно захищає слизову носа, трішки її там дратує, людина починає чхати,
І механічно виводить навіть ці капельки, якщо вона щось схватила, вона з слизі виходить. Пані Ларисо, дякую вам за слушні поради. Дякую, що завітали до нашої студії. Час швидкоплинний і програма підійшла до завершення. Шановні телеглядачі, я бажаю вам бути здоровими. Бережіться і все буде добре. Залишайтесь разом із нами.